Доброго дня, шановні. Арестович, як завжди, спиздів. Під час інтерв'ю журналістка запитала у новітнього агента 007, яким чином він виїхав за кордон, які підстави законного виїзду в нього були. Він сказав, що то державна таємниця і що дозвіл на виїзд йому дали в Головному управлінні розвідки, тобто у ГУР. ГУР зразу спростувала цю заяву, буквально на наступний день вони зробили офіційну заяву, що жодних документів на виїзд аферіста не давали. Тобто це ще одна брехня. І як це працює? Це працює дуже просто. Арестович – це людина, яка втулила українцям міф про 2-3 неділі, про 2-3 тижні. Арестович – це та людина, яка нам розповідала, що проти нас воюють якісь там алкаші і дебіли з ржавими ППШ там 30-х років та іншу дичину, а по факту виявилося, про це кажуть військові, про це кажуть фахівці, що ми воюємо з дуже мощною армією і більш того, з дуже міцною економікою. Тобто вони змогли за рік поставити в промислових масштабах виробництво всього перечня зброї, який їм потрібен. Починаючи з звичайної стрілкової зброї, закінчуючи безпілотниками, ракетами та іншим. Тобто, вся та робота, а хто хоче, може передивитися мої відео рік тому, це в загальному доступі, вся та робота велася виключно для підриву боєздатності України та приниженню подвигу наших воїнів. Тобто, ну що ви там, не можете два десятка алкашей по полю поганяти? Та ні. Тому навіть на цих маленьких прикладах ми розуміємо, що все, що каже Арестович, то суцільне лайно, суцільна брехня. І у мене є одне питання, всього одне, яким чином оця вся структура існувала і існує в Офісі Президента. Я нагадаю, він був радником радника президента. Там дуже складна система їхніх внутрішніх взаємовідносин, але ця людина була рупором України. Ця людина прямо балакала від Офісу Президента. Тобто всі питання у нас до Володимира Олександровича Зеленського. І я впевнений, що з деяким часом ми узнаємо, що і інші там шурми подаляки, там Єрмаки, це теж люди, які пизділи нам проти України, працюючи цим на ворога. А я дякую ГУР, що вони таки дали пояснення щодо виїзду Арестовича. Це чіткий, прямий сигнал і факт щодо його пиздіжа. 24/7, 365 днів на рік. Доброго дня. Були дуже важкі вихідні. Два перельоти за 3 дні по 12 годин кожний. Тому не було ніяких ефірів. Сьогодні хочу розібрати кейс Залужного Зеленського, який вже має декілька шарів. По-перше, є заява наших партнерів в США, що вони не будуть втручатися в кейс Зеленський-Залужний і залишаються на розсуд президента. Але стаття в CNN Залужного, а я нагадаю, це під час публічного конфлікту між президентом та головнокомандувачем, майданчик для пояснень, ключовий майданчик в США, надається саме Залужному. І це говорить про те, що США підтримує саме Залужного. І в цьому інтерв'ю Залужний прямо звинувачує президента в провалі двох важливих кейсів під час війни. Перший – це мобілізація, другий – це виробництво зброї. А я б ще додавав туди і корупцію на грані мародерства. Тому що все те, що приходить в Україну, тупо розграбовується. І завершаючи, є заява
одного із лідерів Конгресу, де вони не планують взагалі виносити кейс України щодо допомоги, залишається тільки кейс по Ізраїлю. Ну, було б дуже странно, дуже, якби під час такого рівня корупції, неспроможності влади виробляти навіть патрони та снаряди, а я нагадаю, то просто кусок заліза, в якому є кусок тротила, то було б дуже странно, якби вони витрачали гроші налогоплатників США, годуючи корупцію в Україні. Тому кейс Залужний Зеленський вийшов на інший уровень, вже політичний, бо є вже заміри по Зеленському і Залужному, де у Залужного А більше рейтинг і Б більше довіра, а це ключові політичні складники. Тому я вважаю, це вже не гра керівника та підлеглого, це вже гра двох політиків. І ця гра вийшла вже на міжнародний рівень, що дійсно не додає Україні балів. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Зараз ви почуєте радника Офісу Президента Подоляка, який коментує російське законодавство, а саме закон щодо мобілізації, який був прийнятий в Російській Федерації. Я вам від себе скажу, що те, що прийняли в Україні, ну, намагаються прийняти, те, що було занесено в Верховну Раду, то чиста копія російського законодавства. І ви послухайте, він сам прокоментував зараз всі ті пункти законодавства українського, але це було декілька місяців тому, і ця розмова була про російське законодавство. Тому вони вже навіть не стісняються, вони вже працюють по російському законодавству. Ця влада цілком ФСБшна консерва. І я так скажу, колись вони робили вигляд, що вони там йдуть в Європу, що вони патріоти, що вони щось, хоча б якесь відношення мають до ліберальної ідеї і взагалі до яких свобод громадян. Зараз вони просто беруть, копіюють законодавство Російської Федерації і вставляють, імплементуючи його в українське законодавство з усіма тими драконовськими мірами, які Путін приймає щодо громадян Росії. Слухайте. Там вважали, що 3 дні, ну чи там 2 тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять, дивіться, буде все гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали, дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі. Але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку. Тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у, чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але жива сила – це жива. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов, і є дуже добра новина. 27 країн Євросоюзу підтримали Україні 50 мільярдів. Виділення цих коштів буде вже дуже скоро. І в мене єдине сподівання, що доля цих коштів буде не така, як попередніх. Тому що ми бачили яйця по 17, ну і весь той економічний піздець, який влада устроїла допомозі Україні від наших партнерів. Тому ми посилюємо контроль за використанням коштів, дивимося, проводимо розслідування, а влада, впевнений, схаменеться та буде ефективно використовувати ті кошти. Тому що крадіжка під час війни – то мародерство. І це також вбиває, як і кулі ворога.